може об'єднувати смілян різного віку та з різних сфер діяльності. Це спільна зацікавленість та спільна справа. Саме такий тренінг під назвою «5 мотиваційних зустрічей з собою» запропонували пройти фахівці Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Я думаю, що всі мали важкий 20-й рік. І для того, щоб якимось чином покращити емоційний стан власний, емоційний стан оточуючих, у нас колегою Мельник Надією з психологом виникла ідея поділитися тими інструментами, які ми зараз маємо, із смілянами. Ми провели опитування серед смілян, на які саме теми вони бажають поговорити. І виходячи вже з цих відповідей, ми склали свій план зустрічей і створили власний тренінговий курс, який називається «5 мотиваційних зустрічей з собою». Сьогодні ми маємо п'яту останню зустріч, випускну, але група погодилася, що через місяць, а можливо через півтора місяці, ми зустрінемось ще раз, щоб проаналізувати ті результати, які ми пропрацювали протягом цих 5 зустрічей. Декілька місяців тренери готували цей проект. На першу зустріч прийшло 17 учасників. З різних причин до випускного залишилося трошки менше. На всіх заняттях розбиралися різні теми, і без сумніву всі, хто не пошкодував щотижня пару годин свого часу, отримали нові знання. Нам було дуже важливо, що все-таки думають містяни. Коли вони прийшли анкетування, люди самі обрали собі пріоритетні напрямки. Вони обрали тему емоційного інтелекту, власних цінностей, мотивації, прокрастинації та менеджменту. Тобто, як так планувати, щоб воно було ефективно. Ми прислухались до їхньої думки і створили курс, який складається з 5 зустрічей. Ми вже пройшли навчання, воно тривало цілий місяць. І сьогодні та група, яка у нас зібралася по анкетуванню, вона сьогодні випускається. Наразі ми підводимо підсумки, згадуємо всі ті техніки, всю ту інформацію, яку ми вивчали протягом цього місяця. Люди будуть ділитися власним досвідом і отримувати сертифікат. Цим чоловікам і жінкам з допомогою фахівців вдалося частково розібратися з собою. Частково, тому що немає межі самоудосконаленню. І це головне, що об'єднувало учасників. Адже в буденному житті вони – підприємці, б'юті-експерти, перукарі, тренери з йоги, водії, студенти. Тобто люди, які вже чогось досягли. Та розуміють, що цього їм замало і хочуть навчатися. Тож і на заняттях були активними, і домашні завдання виконували відповідально. По-перше, мене дуже зацікавила назва «5 мотиваційних зустрічей з собою», тому що я особисто вважаю, що всі основні проблеми, якісь виклики можна вирішити тільки через самопізнання. І на цих тренінгах мені дуже сподобалось те, що його проводять люди, які дозволяють, ну, не тільки дають якусь інформацію корисну, а ще й дозволяють самим її пропрацьовувати. І тут є можливість ділитися думками серед таких же людей, як і я. Ну, і що конкретно отримав? Що пропрацював? По-перше, це я зрозумів, які інструменти можуть допомогти мені в постановці цілей. Це був мій основне питання, яке мене турбувало. І також я отримав багато позитивних емоцій, які мотивували мене виконувати ті дії, які були необхідні для вирішення певних завдань, які я собі поставив на початку курсу. Прийшла, тому що я завжди стараюсь, коли мене приглашають, посещати такі курси. Це саморозвитие, це общення, це дуже класне времяпровождення. Вот. І що взяла для себе? Закріпила ті знання, які є. І, звісно, тепер у нас вже розвиваються полезні привички. Тепер наші цілі определені, желання вот, сформовані в цілі. Цілі розплановані по определеним датам. І є така дорога, по якій ми будемо вже уверенно йти. І це всього лише за 5 занять ви отримали? Ну, це ж майже цілий місяць ми займалися. І домашні завдання виконували? Старались виконувати домашні завдання. Іноді це було в останній момент. І на одному з таких уроків ми осознали, чому так відбувається, що є прокрастинатори. Вот, і узнали, як з цим боротися. Ще прийдете, якщо будуть такі курси? Обов'язково прийду, і багато знайомі вже знають, що я тут, і спрашують, а можна ли і нам. Тому, так, я думаю, що життя у цього проєкту є.
курс стартував успішно, переконані і тренери, і учасники. Тож планують ще б одна зустріч у цьому колі приблизно на початку травня. Також у цей же час будуть стартувати заняття тренінгу 5 мотиваційних зустрічей з собою для наступних бажаючих удосконалити себе.